Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. Жителя Костополя засудили до 5 років ув'язнення за смертельну ДТП, яку він скоїв у стані сильного алкогольного сп'яніння. Суд встановив, що у травні цього року чоловік за кермом автомобіля «Опель» врізався у авто, яке зупинилося для повороту. Після чого його машину відкинуло на зустрічну смугу, де сталося ще одне зіткнення. Тоді загинув 50-річний пасажир автомобіля «Опель», водійка ж іншого авто та двоє дітей потрапили до лікарні. Алкотестер показав у водія понад 2 проміле. Вирок поки не набрав законної чинності і може бути оскаржений протягом 30 діб. На Хмельниччині у місті Красилів поліцейські з'ясовують обставини нічної ДТП, у якій травмувався 17-річний мотоцикліст. Хлопець, керуючи мотоциклом, врізався у припаркований на узбіччі автомобіль «Шкода» та отримав травми. Його доправили до місцевої лікарні. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження, слідчі встановлюють усі деталі події. Поліція Володимирця викрила 34-річного жителя села Чаква, який обікрав будинок у селі Антонівка. Власник помешкання, повернувшись після кількох днів відсутності, виявив розбите вікно та зникнення $1000 і 20 тисяч гривень. Спершу він намагався знайти крадія сам, але потім звернувся таки до поліції. Оперативники швидко встановили підозрюваного, раніше судимого за аналогічний злочин. Викрадені кошти він уже встиг витратити. У Рівному патрульні викрили 2 жінок із речовинами, схожими на наркотичні. На вулиці Старицького 42-річна перехожа різко змінила напрямок руху, що привернуло увагу поліцейських. Під час перевірки у неї знайшли наркотовмісні таблетки та колби з ознаками вживання наркотиків. Згодом на вулиці Вербовій інспектори зупинили 33-річну жінку, у рюкзаку якої були трубки з нашаруванням, схожим на наркотичні залишки. В обох випадках на місце події викликали слідчих. Держаудитслужба виявила понад 4,5 мільйона гривень фінансових порушень в управлінні освіти Рівненської міськради. Під час ревізії за період із 2022 по 2025 роки встановили порушення під час закупівель електроенергії та харчових продуктів, а також нецільове використання освітньої субвенції, завищення вартості ремонтних робіт та понаднормове списання продуктів. Керівництво освіти направили вимоги щодо усунення порушень, а матеріали ревізії передали до окружної прокуратури. Уряд запустив програму безкоштовних залізничних поїздок для жителів прифронтових територій у межах зимової підтримки. Від 3 грудня у застосунку Укрзалізниці можна оформити до 4 поїздок загалом на 3000 кілометрів. Безкоштовні квитки дають на визначених маршрутах у плацкарті, купе, регіональних поїздах та другому класі Інтерсіті. Програма стартує без додаткового фінансування. Держава компенсує перевізнику кошти через інші механізми. Перші рейси вирушають уже 5 грудня. Квитки можна буде оформити лише на себе та власних дітей, а додаткові послуги оплачуються окремо. До Дня Святого Миколая на Хмельницькій атомній електростанції організували благодійні заходи для дітей військових. Старшокласникам провели екскурсії навчальними та інформаційними центрами станції, де розповіли про роботу атомного об'єкту та його роль в енергобезпеці. Для молодших дітей відкрили резиденцію Святого Миколая з аніматорами та солодкими подарунками. На станції кажуть, що такі акції підтримують родини захисників та згуртовують громаду. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.